Доброго дня, шановна пані Ірина Верещук. Я звертаюся до вас зараз публічно через Інстаграм. У зв'язку з тим, що я виступала на вашому Міністерстві реінтеграції, де доводила свою ситуацію та відповідно просила вашої допомоги у визволенні з полону моєї дитини. На що був виданий протокол, у якому до 25.12.2023 року повинні були виробити методи визволення моєї дитини та відповідно допомагати іншим мамам визволяти дітей, які потрапили в таку саму ситуацію, як я, незаконного вилучення дітей за кордоном. Відповідно до вашого прохання було зроблено документ, в якому записано всі вимоги, так як ви просили, та передано до консульства України в Британії. Консульство України в Британії 5.01 отримало його. Через тиждень надало відповідь, яка зовсім не зрозуміла мені, що, в принципі, вони не будуть працювати з цим запитом. Жодних дій, відповідно, консульство не буде здійснювати за цим документом. Надалі, я кожного дня з нового року телефоную пані Ємець, вона не відповідає. Так само я насмілилася і телефоную вам особисто. Ви так само перестали відповідати на мої телефонні дзвоники. Один раз зателефонував мій батько та, відповідно, поспілкувався з пані Ємець, яка відповіла йому про те, що вона не знає, навіщо був створений цей документ. Це держава, велика, здоровенна Україна з великою кількістю людей. Я не розумію, як державному органі влади не можна виробити систему або схему забирання наших українських громадян додому. Я дуже прошу, якщо можна зв'язатися зі мною та сказати, що я ще можу зробити як громадянка України для того, щоб ви змогли забрати та визволити мою дитину з британського полону. Це важливо. Дякую. Да, вот, кстати, смотрите, этот документ полностью с подписями совсем заверенный. Так от, я пишу пані Ємець, відповідно того, що я дивлюся строки, коли, як, що буде відбуватися, і, відповідно, попереджаю про все. І так, дивіться відповідь. У цьому зв'язку інформуємо, що направлення звернень громадян України, адресованих компетентним органам іноземної держави, не відноситься до компетентності закордонної дипломатичної установи. Тобто, виходить, що пані Ємець мене заставила зробити завідомо той документ, або консульство зовсім не хоче підчинятися віце-прем'єр-міністру. Я не знаю, в чому справа. Відповідно, я звернулася до неї за допомогою, щоб мені зрозуміти дали, що відбувається. Далі перетелефонувала пані Верещук особисто. Так, дивіться, будь ласка, ви бачите протокол, де я виступала, Щілко Вікторія Куліч зла, та, відповідно, народний депутат Сушко пропонує створити реєстр, хотіла допомогти і створювала. Далі, напрацювати алгоритм повернення Злати Куліч в Україну. І це повинно бути до 29 грудня 2023 року. До сих пір я не знаю жодного механізму та відповідальної особи.